гуляет, как дроп рынка. Прием. Сити боекомплекта у нас, чтобы там позалушалось. Девочка, чтоб хоть тут перетрановщина залушилась. Прием. На отход. Уже серый стреляет, и не будет. Так по канале. Валик! Валик, отходим! По канале. По канале. Лена, по канале. Верник сідайте. Ти чого, що я влізла до вас? Я не побачила, що всі машини застрибнула всю. Валера! Командує бомбі. Ми як мишенські. У вас мой! Загальний біскіт! Я тут разумею, что вам не ведь нет.
Пішли. Відходимо? Відходимо, хлопці. Потихо. Загально.
рука, колона рухається назад, прийом. Їде машина? На базу? Друже Брудник, дозвольте, я вийду. Давай. У мене підрозділ. Дуже провідник, сядьте хоча б в машину, ну не повністю. Командир, ми підходимо до Хорватії. Командир, ми підходимо до Хорватії.